Друзі, доброго дня. Це «Лінія фронту», спільний проект військового телебачення України та телеканалу «Ми Україна», проект, у якому ми говоримо про війну. В деталях у студії Богдан Машай та Костянтин Лінчевський. Всім вітання, підписуйтесь, коментуйте, а наша перша рубрика «Лента за лентою». Отже, відео номер один про танк, який тікав-тікав, але як калабок, знаєте, далеко не пішов. В соцмережах з'явилося відео, ви його зараз бачите. Танк-втікач, бахмутський напрямок, як я вже казав. Військовослужбовці 3-ї окремої штурмової бригади підрозділу «Крила» помітили ворожий танк. Треба сказати, що 3-я окрема штурмова взагалі творить дива на цьому напрямку. Зауважимо, що підрозділ, який завдяки різним дронам накриває окупантів під Бахмутом і збирає про ворога розвіддані. Що бачимо тут? Суєта від танкістів. Втікли. Ну, принаймні, намагалися. Так, був постріл номер один, потім танк подумав, а чи не заховатися, ну, як танк, екіпаж танка, чи не заховатися нам в деревах. Спробуємо. Спробуйте, сказали наші дронарі, так, і накрили другим і третім, ну, власне, аут, все, нема танка. І якщо вам подобаються такі відео, так само, як вони подобаються нам, то не полініться. І в міру своїх можливостей знайдіть спосіб підтримати формування армії дронів для української армії, для того, аби таких відео було більше. Тому що ця війна, очевидно, перша в історії війна дронів, як одного з основних засобів ураження. І це означає, що ми всі, українці, маємо зробити все від нас залежне для того, аби цих дронів було у нашої армії достатньо. Наступне відео також з Бахмутського напрямку. Збройні сили України там ліквідували групу окупантів у лісосмузі. І це відео від командувача сухопутних військ Збройних сил України Олександра Сирського. І Сирський написав: «Бахмутський напрямок, працює реактивна артилерія 22-ї ОМБР, а аеророзвідка виявила росіян в лісосмузі. Залповим вогнем з граду ворога було знищено». І дивлячись на це відео, сумнівів у словах Сирського не виникає. Без варіантів. Без варіантів було і героям наступного відео. Тепер мова буде про українських прикордонників. Вони також продовжують нищити окупантів на Бахмутському напрямку. Відео бойової роботи аеророзвідники-мінометники прикордонної служби виявили і знищили бліндаж російських окупантів. За попередніми даними, ліквідовано щонайменше 4 загарбників. Ну і наступне відео від командира підрозділу «Терра» Микола Волхова, публіку з позивним «Абдулла», показав посібник зі штурму ворожих позицій, принаймні так його точно можна оцінювати. Працюють перший мехбатальйон 3-ї штурмової 28-ма бригада та придані добровольчі сили. Підсумок цієї операції: ворога з позиції витіснено. З ворожої роти вціліло від сили 20 окупантів, решта або 300, або у полоні. І якраз зараз відео і побачимо. Початок штурмових дій. Піхота на БМП рухається до лінії переходу у наступ. Вертольоти відпрацювали по ворожих позиціях з метою їх подавити. На відході відкидають теплові пастки як протидія від ворожого ПВО. БМП формують бойовий порядок для наступу. Під час руху ведеться постійний вогонь по ворожим позиціям для унеможливлення застосування ворогами РПГ або ПТУРів. Одна з БМП рухається на правий фланг, де за попередньою інформацією можуть знаходитися ворожі протитанкісти. Висаджується піхота та розгортається у бойовий порядок. Ворог веде неприцільний вогонь артилерією по наступаючій піхоті та техніці. Піхота рухається вперед, ведучи постійний вогонь на подавлення по ворожим позиціям. Дійшли до першої лінії бліндажів. Проводять зачистку. Цікаво, це настільки класична атака, що можна ось так в розгорнутому вигляді показувати? Ну, я не знаю, я не навчався ніде військовій справі, але я думаю, це дійсно одне з тих відео і одні з тих інструкцій, які будуть вивчати не лише в українській армії, а в армії західній.
зараз багато українських військових навчаються за кордоном, але, чесно кажучи, враховуючи масштаб цієї війни, мені здається, українські військові самі здатні багатьом речам, які були або невідомі західним інструкторам, або вони просто не дивилися по-іншому, так от вони цим речам їх можуть навчити. І, безумовно, такі відео – це те, що буде ще роками вивчатися, і на підставі таких відео будуть формуватися посібники, теорії і практики для майбутніх воїн, які, без сумніву, будуть. Ти щось мені підказує, що такі інструктажі де-не-де, але вже тривають. Може бути. Інтуїтивно, може бути. Абсолютно. Немає мені чого сказати на підтвердження. Просто така думка. Не лише про Бахмутський напрямок далі. Територія війни. Отже, зараз з'явиться карта. Використовуємо ресурс Deep State, власне, як і завжди. Та я розумію, що ви чекаєте розповіді про Кримський міст. Звісно, вона буде. Звісно, буде розмова зі спікером. Але давайте все по порядку. Отже, давайте підемо з півночі. Тут ворог активно обстрілює прикордонні і... Так, прикордонні, хотів сказати, прифронтові. Прикордонні райони, перш за все, страждає Чернігівщина. Далі в нас схематично Лимано-Куп'янський напрямок. Тривають атаки з Масютівки. Ось, бачите. Тривають атаки трохи північніше. І тут Новоселівське. Щодо Куп'янська, то напередодні Ганна Маляр повідомила, що росіяни продовжують наступальні дії. В бік Куп'янська, очевидь, там у них достатньо ресурсів для того, щоб не лише оборонятися, а й наступати. Але водночас, як зазначають експерти, після початку операції з імітації наступу на Лиманському і Куп'янському напрямку, вже за тиждень російські війська демонструють зниження ініціативи, а по ряду локацій навіть повертаються на початкові позиції. Ну, не знаю, експерти експертами, але все ж таки, я думаю, позиція, інформація від Ганни Маляр в цьому випадку більше заслуговує на увагу. І вона не повідомляла, що у них там знижується наступальний потенціал. І просто фіксуємо, що вони хоч і не мають особливих успіхів, але рухаються в напрямку Куп'янська, намагаються рухатись. Окей. Значить, Бахмутський напрямок... Бахмутський напрямок. Ось у нас Бахмут. Тут тривають бої за Кліщіївку на півдні, як бачимо. Авдіївський напрямок. Безуспішні атаки. Безуспішні, підкреслюю, але достатньо інтенсивні в районі Авдіївки і Мар'їнки. Далі. Бердянський напрямок. Тут зараз ще на секунду. Показуй. В цьому місті. Без Сашка Візгіна нам доводиться ділитися планшетами. От в цьому місці між Вугледаром та Мар'їнкою також повідомляє Генштаб, що росіяни намагаються наступати ось тут між Солодким та Новомихайлівкою. І навіть мають певні тактичні успіхи, повідомляє український Генштаб. Тобто з боку Мар'їнки продовжують тиснути. Ну, найгучніший, мабуть, населений пункт завчора – це Старомайорське. Пише, зазначається, що росіян вибито з північної околиці цього населеного пункту, але в селі ворог досі присутній. І навіть кажуть, що підтягуються резерви туди, але над селом вогневий контроль, окупант вогневого контролю окупант не має. По Запорізькому напрямку особливих новин немає. Ну і зрештою, ласкаво просимо до Криму. Кримський міст. Кримський міст сьогодні зранку трішки підтомився. Так. Стояв, бідолага, і не вистояв. Я думаю, ви всі бачили приємні і відео, і фото з місця. Мені подобається, як російська пропаганда називається ЧП. Чрезвичайне происшествие трапилося на Кримському мосту. Що ж там за происшествие таке? Да, давайте перед тим, як долучити спікера, зазначимо, що є внаслідок вибуху загиблі. Ну, принаймні, про це повідомляє російська пропаганда. Так. І принаймні, станом на 12-ту годину, який сьогодні день тижня, понеділок, 17 липня, відомо про одного, точніше, одну постраждалу. Що відомо? Відомо, що була порушена опора
145. Не знаю, про що це вам каже. Мені не про що. І мені також не про що. Про ну, видно на відео, в принципі, що там порушено. І порушено там достатньо багато. Так, одразу зранку тішились, що, мовляв, і залізничне сполучення було перервано. Але, про всяк випадок, нагадаю, 70% всієї зброї і озброєння, яке доставляється в Крим, іде саме через оцей міст, через оце залізничне полотно. Але згодом з'ясувалося, що потяг Сімферополь-Москва, якщо не помиляюсь, таки рушив в путь. І якраз з нього були зняті ці кадри. Ось ви їх зараз бачите. Наскільки було зруйноване полотно автомобільне. Станом на зараз, ми коли в студію заходили, з боку Кубані, там навіть вже жодної машини не було. Ну, я не інженер, але видно, що як мінімум два прольоти мосту по одному з кожного боку непридатні для проїзду автомобілів. І хоча візуальне пошкодження Кримського мосту під час попереднього вибуху, який десь рік тому також був, були сильнішими, але ця атака набагато більш потенційно небезпечна для Російської Федерації і набагато більш приємні потенційні наслідки має для нас, ніж була та. Чому так? Зараз будемо говорити з нашим спікером. І поки долучаємо спікера, давайте я ще три коментаря з приводу цієї події наведу. Коментар номер раз – це представник Головного управління розвідки ЮСОВ, цитує Кирила Буданова, «Кримський міст, конструкція там зайва». З'явився коментар від речника СБУ Артема Дігтяренка. Теж зацитую всі деталі щодо організації «Бавовни». ЗСУ розкриє після нашої перемоги. Поки що ми спостерігаємо, як один з символів путінського режиму вкотре не витримав військового навантаження. Ось такий коментар від СБУ. Зрештою, керівниця прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк сказала, що все це провокація росіян, мовляв, не хочуть продовжувати зернову угоду. З нами на зв'язку Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії «Південь». Сергій, вітаємо вас. Вітаю, пане Сергію. Слава Україні, вітаю. Героям слава. Дуже багато інформації зараз є, і переважно вона надходить від пропагандистів. Зрозуміло, що ми не можемо цій інформації довіряти, але серед тих висновків, які зробили ви про те, що за ЧП сьогодні произошло на Кримському мосту, які ви можете озвучити, і на вашу думку, які виглядають більш-менш достовірно? Ну, давайте скажу на початку про те, що Кримський міст, йому стало соромно називатися руським. От він собі і зробив такі висновки, два прольоти обвалив. Ну, якщо говоримо серйозно, то я б, мабуть, все-таки акцентував увагу зараз на тих наслідках, які сьогодні вже, і тих тому аналізів, які можна сьогодні вже робити, видавати на гора. Що показує ця ситуація, власне, тому що версії, а чому саме так відбулося, ви назвали вже достатньо, повторювати їх не буду. На мій погляд, все це говорить перш за все про те, я, звичайно, можу помилятися, і ця версія не є істиною в останній інстанції. Саме оці події навколо Кримського моста, вони показують, що та система безпеки, система управління, яка була створена за правління Путіна, сьогодні вона, як мінімум, стала меншою або більш уразливішою, як мінімум, ще раз кажу, на два прольоти. Тому що можна пов'язати якимось чином, спробувати і так званий марш справедливості Пригожина, коли зрозуміло, що за спиною цього кухаря стояли відповідні особи, які дали можливість, перепрошую, йому пройти відповідним маршем, відповідну відстань подолати у напрямку Москви, то сьогодні це продовження цієї тематики. Є внутрішні протиріччя, які, як бачимо, наростають у Росії, всередині Росії, саме у правлячому класі. І зараз, знаєте, вже й невідомо, а хто, чим і як міг ці два прольоти порушити. Тому що те, що показали російські пропагандисти гідроцикли, по-моєму, вони так показують, що саме який так йшов, як кажуть, тихенько під водою, на кілька сантиметрів виглядав з-під води і потім намагався влучити чи влучувати власне у міст, ну ця версія вона не витримує критики. Тому я погоджуюся з цією версією, в тому числі, що це могла бути провокація Російської Федерації як проти зернової угоди,
власне. Ну і власне це ще раз показує внутрішні протиріччя у правлячій еліті Російської Федерації. І найголовніше сьогодні, на мій погляд, чим болючіше оце питання з Кримським мостом для Росії, звичайно, перш за все, тому що та система безпеки, про яку я сказав, вона відсутня фактично. Після першого судного дня, який нам обіцяли рік тому, було налаштовано там безпеку. ФСБ підсилило перевірку. Там Чорноморський флот Російської Федерації тримає в тому ж Азовському морі постійно навіть ракетоносії. Тобто ніхто не пройде, нічого не буде. І, власне, сьогодні бачимо, що це навіть не ляпас, це удар ногою по п'ятій точці. А чому ви вважаєте, що версія з там скутером, що вони там показують, не знаю, з надводним об'єктом, який підірвався під мостом, не витримує критики? Ну, я скажу так, що треба ж інколи росіянам все-таки вірити. Дивіться, вони вчора біля Севастополя все позбивали. Ну, то як вони могли сьогодні щось пропустити? Звичайно. Я думаю, що, знаєте, якраз ота паніка і хаос, який виник у перші хвилини після чрезвичайного перешестя, тобто не було методички, і вони не знали, що говорити. Коли з'явилося повідомлення про теракт? Вже за кілька годин. Спочатку Аксьонов казав про надзвичайну подію. Ну, власне, ці кадри, які ми бачимо сьогодні, ну, я точно не зможу підтвердити, бо не є експертом, і треба перевіряти, що це за кадри, яка локація, де відзнята, що ж все-таки вибухнуло, чому і як. І ще раз хочу сказати, я думаю, що той характер панічних настроїв, які панували, не було і версії, якраз і говорить про те, що вони шукали, а що показати, на яку версію потім спиратися, для того, аби пояснити причини оцієї, ну давайте, бавовни, не бавовни, але в будь-якому разі оцього удару по Кримському мосту. Пане Сергію, ми ось коли готувалися до ефіру, наша колега Маша Скіба згадала, що в одному з ефірів нещодавно ви вангували, що, мовляв, кримчанам треба якось вже залишати півострів, бо, можливо, Кримським мостом можна буде і не проїхати. Ну, поясніть, будь ласка, бо в нас після цього питань просто дуже багато. То ви пропонуєте мені сказати правду чи вангувати далі? Може, ви на тому скутері їхали? Якщо ви вже знали, що таке може статися. Раду принаймні, хто це був не я. Ви знаєте, тут треба говорити про те, що всі вже бачили опубліковану альтернативний маршрут в'їзду в Крим, який показують російські там телеканали, телеграм-канали, що, мовляв, запрошують до Криму, їдьте через тимчасово окуповану територію. Тут вони теж дуже сильно помиляються, тому що треба цю схему назвати схемою виїзду з території тимчасово окупованого Криму. Що стосується мосту, то я розумію, що сьогодні є як мінімум два бачення, що з цим робити. Дати можливість колаборантам та окупантам виїхати з території тимчасово окупованого Криму, що навряд чи вони будуть робити, як би нам не хотілося, давайте говорити відверто. І другий варіант, що це зразу знищити цей міст, я думаю, що відповідні можливості, ну, принаймні, вони з'являться найближчим часом. Зруйнувати цей міст, заперти їх у тій бочці на півострові, вони будуть самі здаватися. Є прихильники у тієї чи версії. Я все-таки думаю, що це буде процес витискання саме з Криму. І той міст, який є, ми його маємо сьогодні розглядати перш за все як логістичний транспортний ланцюжок, по якому ворог постачає озброєння, особовий склад і боєприпаси. 70%, так, те, що йде на фронт сьогодні саме через міст, то отакі скальпельні хірургічні удари, вони більш корисні, ніж, ну, наприклад, там якісь робити дії поспіхом. Тому повангую трошечки, що полагодять цей міст за певний час. Але ще раз хочу сказати, для мене найголовніше, і в цьому вангування, як модно зараз говорити, базове, те, що система управління, система безпеки Російської Федерації, вона сьогодні отримала чергову звіздюлю, ну, я перепрошую, і це те, що буде сприяти
зростанню внутрішніх протиріч. Для нас це дуже важливо. Я проводжу паралелі з Першою світовою війною. Мені важко зараз визначити, хто є тим Распутіним поблизу Путіна. Пригожин не він, не виявився він таким. А з іншого боку, важливо навіть не це, а то вже визначений чорним лебедем, який дихає у спину диктатору. Я думаю, що його вже вирощують, якщо не вимістили. Можливо, зараз на тому скотському дворі Російської Федерації він виглядає таким собі бридким каченням, але за кілька місяців це вже буде лебідь, який зможе взяти на себе ту функцію, яка йому вже написана за сценарієм. Пане Сергію, ну, мабуть, заключне питання в цьому блоці. Звісно, не можемо не обійти взаємозв'язок між тим, що відбулося з Кримським мостом, і перспективами пролонгування зернової угоди. Тому що там уже рот Піскова, рот Путіна Пісков сказав, що не будуть продовжувати зернову угоду після цього нібито теракту на Кримському мосту, і що Путін не має наміру домовлятися з приводу вивозу українського зерна. Чи їм треба був лише привід? Так, я бачу, ну тому ми говоримо, що це можливо провокація, бо спосіб через цю провокацію тиснути на учасників зернової угоди, а через них вже тиснути, в тому числі на наших західних партнерів, таким ультимативним способом. Я бачу лише, скажімо так, одну цитату, я сподіваюся, що вона достовірна, бо саме на ній хочу зараз свій дуже коротенький аналіз побудувати. Там було сказано, що фактично припиняє роботу зернової угоди, там рішення Росії, щось таке. Фактично припиняє. А якщо б вони сказали все, як кажуть в російській армії, люміні, вони б так і сказали, все, крапка, ми вийшли з зернової угоди. А бачите, грають цими словами, фактично припиняємо. А наступна фраза мала б бути, коли зателефонує Ердоган. Я думаю, що у Ердогана є свій ятаган. Він, перш за все, економічний, у нього є свої національні інтереси в цій зерновій угоді. Давайте почекаємо, я думаю, що дуже швидко все визначиться, і ми побачимо, а що ж насправді відбулося з зерновою угодою. Я все-таки залишаюся оптимістом, що вона буде знову діяти. І я не сказав, що це буде сьогодні чи завтра. Дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії «Південь», був з нами на зв'язку. І от з'явилося повідомлення від МЗС РФ. В ближайшее время будет опубликовано заявление с детальным разъяснением российской позиции по зерновой сделке, написала Мария Захарова. Ну що ж, почекаємо. Ще, знаєш, що цікаво, як вони хочуть тиснути на міжнародну спільноту, розказувати, що це ми підірвали Кримський міст, якщо світова спільнота досі не в курсі, хто підірвав Каховську ГЕС. Ну, тут взагалі це цікава ситуація, тому що якщо йти по їх версії з підривом секції моста з допомогою надводного безпілотника, то якщо вони не підуть на зернову угоду, скільки ще скутерів можуть заплести під Керченський міст, хоч завтра зранку, або дні жодних обмежень немає. Тому так, тут ситуація для них, чесно кажучи, непроста, і треба ухвалювати якісь рішення. Я думаю, довго ми цих рішень чекати не будемо. І ще один момент. 8 жовтня 2022 року стався перший вибух на Кримському мосту, де фура зірвалася, і 11 листопада Збройні сили України повернули під український прапор місто Херсон. Це зрозуміло, що багато факторів спрацювало, але підрив Кримського мосту в цій комбінації був далеко не останнім. Тому побачимо, що буде відбуватися після цього підриву Кримського мосту, оскільки дві секції працювати найближче, як мінімум, кілька місяців не зможуть. І це означає, що міст буде закритий в обидва боки. Ну і з приводу зернової угоди, як я читав, деякі глядачі пишуть, що очікується тиск на Путіна тепер від лідерів Китаю Сі Цзіньпіна і Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. До чого я тут приплітаю Туреччину, ми дізнаємось з нашої наступної рубрики «Воєнтех». Туреччина вміє тиснути по-різному, домагаючись
тих рішень і тих якихось геополітичних вигод, які є необхідні. І от з'явилася інформація від Олексія Громова, заступника начальника головного управління Генштабу Збройних сил України, про те, що Туреччина може надати Україні серйозну військову підтримку. Ми знаємо, що у нас є на озброєнні турецькі безпілотники, але от такого важкого озброєння Туреччина поки не передавала. І от Громов повідомив, що найближчим часом Збройні сили України мають отримати на озброєння турецькі 155-мм артилерійські установки Т-155 «Фіртіна». І це достатньо потужна зброя, яка безумовно буде сприяти деокупації українських територій. А детальніше про те, що це за зброя, зараз будемо говорити з нашим гостем. Іван Ступак, військовий аналітик. Пане Іване, вітаємо вас. Да, вітаю, студія. Дякую, що добрий день. Наскільки потужний взірець потужного озброєння нам пропонують? Чим допоможе? Давайте з цього почнемо. І дуже хотів би про роль артилерії ось на цьому етапі протистояння з вами обговорити. Ну, дивіться, давай так, спочатку. Нам потрібна вся техніка, яка є там, далекобійна, середньобійна, там, навіть старе, все потрібно. Що не працює, не їде, то піде на запчастини, нам потрібно все. Якщо стосується конкретно цього екземпляру, то це дійсно дуже такий, дуже свіжий зразок, да, турецької промисловості. Турки в цьому, ну, починають показувати дійсно майстер-клас, і це така далекобійна зброя, там, називаються такі цифри, що до 40 кілометрів дальність ведення огня з цієї штуковини, дуже скорострільна, навіть до 6 вистрілів, пострілів на хвилину. Тобто для росіян, ну, це буде дуже неприємним сюрпризом. Єдине питання, скільки їх приїде? Ми знаємо, що називаються різні цифри. Взагалом, скільки їх на озброєнні в Туреччині, там, або 310, або 350. Я собі так дуже обережно оцінюю, ну, можливо, відсотків 10 цієї кількості ми можемо отримати. Можливо, 30 одиниць, ну, мені так здається. То все вже далі залежить від здатності вести перемовини з Турецькою Республікою. І давайте тоді, в тебе ще є саме по Фіртіні питання? Ну, хіба що чисто тактико-технічні характеристики якісь цієї установки, чим вони відрізняються від наявних в Збройних силах України САУ і в чому їх перевага? Ну, дивіться, вони там така перевага, що можна сказати, що вони захищені добре, так дуже непогано. І система ведення вогню, вона сучасна, да? Там все електронне, цифрове, тому, ну, нам дуже така штука знадобиться, ну, дуже не вистачає. Головне, щоб були снаряди до неї, це головне ще. Так, ну і наскільки я розумію, ось ця швидкострільність модернізованої цієї САУ 7-8 пострілів за хвилину, ну, вона теж, ну, прям не із ряда вон, так? Є в нас взірці, які такі ж швидкострільні. Ні, ну давайте так, ну ця одиниця, вона дуже нам знадобиться, там, ну, 6-7-8, ну, це дуже непогано, там, звісно, це нехай багато. Ніхто ж не каже, що погано. Так. Ні, нормально. Ти головне, щоб нам передали, щоб було чим стріляти, бо ж знаємо, що снарядів небагато у нас. Навіть якщо осколкові, теж класно буде. За 40 кілометрів відправляти осколкові снаряди, ну, окей, трохи менше. Я ще додам, що швидкострільність 6 пострілів за хвилину, дійсно, абсолютно стандартне значення для сучасних самохідних артилерійських установок, але є цікава опція відстрілу 3 боєприпасів за 15 секунд у цієї САУ, і боєкомплект її 48 пострілів. Пане Іване, з приводу артилерії, побачимо цифри, що за червень і початок липня наші захисники ліквідували рекордну кількість російської артилерії і ракетних систем залпового вогню. Ну, якщо там по РСЗВ, там липень ще може стати рекордним, так? То по артилерії там взагалі питань практично немає. Вам теж поставлю це питання. Скажіть, будь ласка, та перевага в артилерії, в контрбатарейних діях, яку видимо ми, наскільки вона стабільна? Дивіться, те, що зараз відбувається, називалося там цифри під 1000 одиниць, да, артилерії, тому було знищено нашими військами. Тобто це означає зміну тактики, що це спочатку про це, оскільки артилерія дуже сильно заважала нашим військовим просуватися там на різних напрямках. Південь, да, особливо південь, є мінні поля, наші військові зупиняються, починають розміновувати, російська артилерія нас накриває, і ось
На жаль, через це були великі втрати в живій силі, ну такі серйозні, на жаль, і в техніці. Тепер військовокомандування змінило, да, там, окей, ми не поспішаємо, ми будемо більш повільно рухатися, але паралельно з цим будуть знищуватися всі артилерійські засоби російські, до яких ми зможемо дотягнутися. І ось цей накат пішов. А я вам ще більше скажу, за останні місяці змістився фокус також уваги ще на РЕБи, на радіоелектронну боротьбу, оскільки це така чорна магія Російської Федерації, коли там дрони не літають, зв'язку немає, все погано, координації немає. І ось, наприклад, да, СБУ працює там підрозділ спеціальний, саме FPV-дронами, вони просто виносять ці РЕБи, радіоелектронну боротьбу. Це теж така дуже серйозна історія. На вашу думку, от в цих реаліях, коли у росіян є достатньо сильні засоби радіоелектронної боротьби, достатньо артилерії і все ще вистачає достатньо снарядів для того, аби тиснути на Збройні Сили України, плюс мінні поля, плюс глибокі фортифікації, які вони встигли за рік вирити, і плюс перевага у авіації. Яким чином це має впливати на тактику Збройних Сил України? Тобто які плюси і мінуси цієї ситуації для окупантів? Дивіться, ви правильно кажете, авіація, на жаль, в них є те, чого нам не вистачає, гелікоптер. Коли гелікоптери російські висять над головами обороняючихся росіян і на відстані десь 7-8 кілометрів можуть знищувати там керованими ракетами наші танки. Дуже неприємна історія, дуже. Але в чому фішка? Росіяни зараз вважають, що основний напрямок удару Збройних сил – це буде схід. Раз, вони собі там намалювали, вони туди перетягнули велику кількість повітряно-десантних військ, дешеве, да? І там вони намагаються на цьому напрямку ще організувати наступальні операції для того, щоб просто знесилити нас, щоб ми постійно, зліва, справа, куди нам бігти, відволікати нас. На півдні у росіян мінімальна кількість людської сили. Там вони більше сподіваються на траншеї, на мінні поля, на якийсь там артилерійський вогонь, все. Якщо в порівнянні, то ну, такі цифри називалися, що на сході знаходиться орієнтовно 100 тисяч російських військових. Під 100 тисяч, да? Там 800 танків, такі цифри були, 1500 броньованих машин. Тобто дійсно там великий накал. Але наші військові кажуть так дуже обережно, що зараз ми можемо очікувати 10 днів, 14 днів, дуже непогані новини з південного напрямку. Ну, за умови, що дійсно все буде відбуватися так, як запланували наші військові, що не буде якихось форс-мажорів, то протягом цього періоду часу ми можемо отримати той серйозний результат, на який так сильно очікуємо ми і наскільки сильно перегріти західне суспільство, що ну теж, коли ж воно буде. І ось цей результат можна очікувати. Дякуємо вам. Дякую, що до нашого ефіру долучилися. Іван Ступак, військовий аналітик, був з нами на прямому відеозв'язку. І ще можу додати, існує ще один фактор, який вказує на те, що дійсно впродовж, в якійсь найближчій перспективі, можуть статися зміни, зокрема в розстановці сил на Південному фронті, тому що російські генерали почали масово скаржитися на проблеми, які існують у російської армії під час ведення її оборонної операції. І за це цих генералів почали відправляти у відставку. До чого цей генералопад в російській армії може призвести? І чи дійсно російська армія має системні критичні проблеми, які найближчим часом можуть і дорого коштувати? Поговоримо далі в рубриці «Резидент». Чим більше тих, хто скаржиться, тим менше тих, хто скаржиться, подумало російське керівництво і почало звільняти генералів зі служби. За останніми даними, за різними даними, в тому числі, я так розумію, неофіційними, звільнено Кремлем вже до 15 генералів. Давайте трошки прізвищ вам наведу, вони вам, я думаю, мало що але, скажуть. Щоб зрозуміти але, масштаб. Тим не менш. Отже, арештований командир 90-ї танкової дивізії, це Східний воєнний округ, генерал-майор Раміль Ібатулін, а також двоє його заступників. Далі, кажуть, планується на звільнення командир 31-ї бригади повітряно-десантних військ полковник Сергій Карасьов. Вже відомо про зняття командира 106-ї повітряно-десантної дивізії генерала Сільверстова, усунення від командування 7-ї десантно-штурмової дивізії генерала Корнєва.
І це лише неповний перелік. Як бачимо, тут майже всі десантники. Один танкіст, але танкіста, як бачите, зачистили разом із заступниками. Також відзначимо, що майже всі ці прізвища, які фігурують, це все бойові офіцери з достатньо гарячих напрямків, переважно з Південного. Я ще додам можливий також епізод, пов'язаний зі звільненням генерала. Це командуючий 58-ї армії генерал-майор Іван Попов. Річ в тім, що він записав звернення, в якому сказав, що доповів в генеральний штаб про те, що росіяни мають проблеми з контрбатарейною боротьбою, яка все ще відсутня у російської армії на належному рівні. Крім того, мають великі втрати через те, що, в принципі, зрозуміло, я думаю, через що вони мають втрати. Першою причиною через вдалі дії Збройних сил України. І після цього він повідомив, що його відсторонили від виконання його обов'язків. І він пов'язує це напряму якраз з тим, що він повідомив, як він каже, правду в Генеральний штаб, і там ця правда комусь не сподобалась. Ну, і, очевидно, не сподобався і командувач повітряно-десантними військами Михайло Теплинський, якого ще недавно буквально сватали на людину, яка очолить так звану спеціальну воєнну операцію. Так ось, з приводу Теплинського десантники випустили звернення. Давайте його послухаємо. Ми – одна велика сім'я, ім'я якої ВДВ. Сьогодні ми обеспокоєні случаями зняття з должностей наших бойових командирів. Відсторонені должностей командири 7-ї і 106-ї дивізії Корнів і Сильвестров. А сейчас пошел слух о том, что нашего командующего генерала Теплинского хотят арестовать. Дыма без огня не бывает. Мы, десантники, предупреждаем, что мы не потерпим подобных действий в отношении генерала Теплинского. А в случае малейшей угрозы его жизни и свободы, мы станем стеной на защиту чести и достоинства нашего командующего. Мы настроены очень решительно, вплоть до того, что снимемся с позиции и пойдем на выручку нашему бате. Ну, знову ж таки, робимо поправку на те, що це відео просто з'явило, аудіо просто з'явилося в інтернеті, і не можна стверджувати однозначно, що воно записане якраз тими людьми, якими, як повідомляється, воно було записано. Але з іншого боку, враховуючи масштаб перестановок, цих ротацій, звільнення командуючого складу, в принципі, мабуть, цілком логічно припустити, що солдати, які були у них у підпорядкуванні, можуть бути цим процесом невдоволені. І це свідчить про те, що дійсно таке аудіо вони могли спокійно записати. Ну і про сам процес, власне, можемо обговорити. З нами на зв'язку Олександр Алєсін, незалежний військовий аналітик Білорусь. Пане Олександре, вітаємо вас. Вітаємо. Добрий день. Пане Олександре, ну, я впевнений, що ви чули і знаєте про ось ці пертурбації, так, які зараз відбуваються у військовому керівництві Російської Федерації. На вашу думку, що це за процес, чи може він призвести до якихось позитивних новин для нас? Ну, звісно, до того, як почався процес падение генералов, первой ласточкой было, значит, выступление Пригожина вместе с Вагнером. Все думали, гадали, или он такой единица глупый, или за ним стоит какая-то серьезная сила, серьезная группировка, интересы которой он выражает. И как оказалось, что Пригожин — это первая ласточка только. И сам факт того, что рейд Пригожина никем не был остановлен, практически из прифронтовой зоны до столичных областей, говорит о том, что он пользовался сочувствием, лояльностью военных командиров, которые находились на фронте и в прифронтовой зоне. И, конечно, этот факт сразу же был отмечен и в Кремле, и в руководстве вооруженными силами Российской Федерации. И как водится в таких случаях, началась чистка, стали выявлять нелояльные элементы. Почему раскол произошел в российской военной элите? Да потому что ход специальной военной операции не соответствует ожиданиям ни населения Российской Федерации, ни представителям, значит, фронтового генералитета. И, в общем, все винят в этом паркетных генералов, руководство Министерства обороны и начальника Генштаба, которые своими некомпетентными действиями привели к значительным потерям в рядах российских вооруженных сил,
к значительным материальным потерям, к тому, что значительная часть территории Российской Федерации сейчас в реальной опасности находится от ударов с украинской стороны. И, конечно, в общем, такая некомпетентность штабов не может не злить армейских фронтовых генералов, которые в прямом смысле рискуют жизнью и жертвуют кровью и так далее. Поэтому, конечно, это прежде всего конфликт фронтовых генералов с генералами паркетными. Что будет дальше? Ну, вопрос в том, какую позицию займут ФСБ, МВД и Росгвардия. Вот вопрос именно в этом. Пока это орудие в руках Путина, я думаю, он может чувствовать себя все же уверенно. Тобто факт, що їх заарештовують, це ще, ну, він не свідчить про позицію МВС і ФСБ? Конечно, я и говорю, пока это орудие в руках Путина, потому что он им пользуется, арестовывая, и нет протеста со стороны тех же ФСБшников и представителей МВД против ареста боевых генералов. То есть они не чувствуют своего родства, своего корпоративного единства с фронтовыми генералами. Они подчиняються і лояльні політичному руководству Російської Федерації. А які події, на вашу думку, можуть призвести до того, що ця зброя, яка зараз перебуває в руках Путіна, може бути повернута проти нього? Що має статися? Ну, я думаю, що для цього должно происходити ряд таких серйозних движений в общественном мнении Російської Федерації. Прежде всего, вони должны почувствовать, что Путин теряет поддержку российского населения. Значит, что политическая элита, которая и сейчас, в общем-то, не единородна, но она, значит, склоняется к тому, чтобы заменить Путина кем-то другим. Я думаю, эти тогда люди начнут постепенно сначала менять свою идеологическую точку зрения, а потом и политическую ориентацию. И вот тогда, возможно, какая-то перемена в Российской Федерации. Но пока, я думаю, что такого развития событий в ближайшее время ожидать не стоит. И ФСБ, и МВД, и Росгвардия, что самое гвардия, которая вооружает сейчас тяжелыми орудиями и танками, то есть они затачиваются под противодействие мятежникам, которые будут вооружены тяжелой техникой, танками, значит, артиллерией, авиацией. Тобто по ходу десантников на Москву бути? Ну, я думаю, что все же у Путина есть чувство самосохранения очень большое. Он давно на своем посту пережил много всяких, я думаю, покушений и подкопов под собственный пост. И я думаю, его агентура ему докладывает о наличии таких настроений. Если бы он не прислушивался к тому, что говорят ему его секретные агенты в разных отраслях Российской Федерации, я думаю, он давно бы слетел с поста. Поэтому, я думаю, он будет пытаться каким-то образом ситуацию разрулить, выступить посредником, может быть. Кого-то, как произошло с Пригожиным, помиловать, погладить по голове, так сказать. Кого-то приблизить. И, в общем, может быть, кого-то из паркетных генералов и наказать, для примера. Мы помним, что русские цари, когда были бунты, выкидывали боярн, значит, бунтующим, чтобы те могли над ними, так сказать, поиздеваться и усмирить свой порыв. Не исключаю, что подобные действия возможны. Олександре, ми сьогодні говоримо про Білорусь, як правило, в контексті надходження туди залишків приватної військової компанії «Вагнера», які чи то квартируються десь, чи то вже живуть в таборах, і які потенційно можуть становити якусь загрозу для України, хоча українська влада офіційно каже, що поки ніяких таких загроз не фіксується. Як ви думаєте, як буде розвиватися ця історія? Чи надовго Вагнер затримується у Білорусі? І навіщо Вагнер потрібен Олександру Лукашенку, враховуючи, який жарт зіграла з Володимиром Путіним пригрівання цієї кампанії? Думаю, соглашення з Олександром Лукашенко, що він їх пригріє в обмен на то, что в случае необходимости они будут защищать и выполнять задания белорусского правительства, но основная часть задач в Африке и Латинской Америке не снимается или на Ближнем Востоке. Что касается угрозы для Украины,
пока не будет общего наступления российской армии, группа «Вагнер» не представляет угрозы для Украины. Ну, их 8 тысяч будет, да? Там 10 тысяч. Но противостоять вооруженным силам Украины в одиночку они не смогут. Потому что ну, они будут просто локализованы и уничтожены, несмотря на весь их боевой опыт против регулярных вооруженных сил, обладающих боевым опытом и необходимым вооружением, они не могут. Значит, только тогда они будут переброшены с Беларуси на территорию Украины, когда российская армия начнет наступление, значит, на основном фронте. Раньше совершенно знать не стоит. Або якщо, а не коли. Пане Олександре, дуже дякуємо вам за думку. Олександр Алєсін, незалежний військовий аналітик, білоруський незалежний військовий аналітик, був з нами. Ну і слід зазначити, що вже будь-які рухи з території Білорусі вже не будуть таким сюрпризом, яким вони стали 24 лютого 2022 року. Безумовно, друзі, ми завершуємо. І наостанок я хочу скористатися службовим становищем і звернутися до вас з проханням підтримувати Збройні Сили України, тому що я все частіше бачу і дописи такого змісту, що ця підтримка, я маю на увазі, від простих українців чомусь знижується, хоча небезпека не минула, вона, мені здається, навпаки, стала ще більш серйозною, враховуючи, що наш ворог також навчається. І, як ми бачимо, на півдні, принаймні, висновки зробив і готовий до тривалої оборони, виснажливої війни. І, в принципі, самі військові говорять, що чомусь українці перестали, мабуть, інакше сприймати цю загрозу, не такою серйозною і менше допомагають Збройним силам України. Я вам скажу, що, наприклад, я особисто буду казати лише за себе. Вчора відправив енну кількість гривень на дрони, сьогодні вибухнув Кримський міст. Я не кажу, що є якась пряма залежність між цим, але мені хочеться вірити, що вона є. Але про це можна подумати. Так, але мені хочеться вірити, що вона є, тому підтримуйте Збройні Сили України, наближайте нашу перемогу. Не обов'язково грошима, просто в міру тих можливостей, які у вас є. А вони у вас безумовно є, навіть якщо ви думаєте, що їх немає. Треба просто подивитися по боках і з'ясувати, що ви можете зробити. А нам вистачить того, що ви підпишетесь, поставите лайк, прокоментуєте. Такою була сьогоднішня програма «Лінія фронту». Ми обов'язково побачимось. Бережіть себе.